Народна мудрість Коломийщини. Завдяки Ользі Русаковій та Василеві Нагірному світ побачила книга, у якій зібрано 1100 приказок, висловів, прислів'їв, вигуків. Їх кілька десятків років записував на теренах Покутського краю Василь Нагірний. А Ольга Русакова їх систематизувала у тематичні групи та розтлумачила. Видання затверджено до друку вченою радою Коломийського навчально-наукового інституту і стало 32-м випуском серії «Коломийська бібліотека». До слова, цю книгу Василь Нагірний планує передати захисникам на передову. Краще 20-м подаруй, ніж одному позичь. Народну мудрість мешканців Покуття Василь Нагірний почав збирати ще на зорі своєї наукової діяльності. Журналіст каже, над яким матеріалом б не працював, завжди натрапляв на цікаві вислови, які були популярними серед наших предків, а тепер, на жаль, маловідомі, розповідає Василь Нагірний. Час від часу все рівно надибуєш фразеологізми, якими послуговується старше покоління, і яких майже не розуміє, на жаль, покоління сучасне. Писалося спочатку в скриньку для самого себе, себто в комп'ютер. Аби зберегти народну мудрість Коломийщини, Василь Нагірний вирішив увіковічнити приказки, вислови, прислів'я покутян. Їх є тут, до речі, зібрано 1100 зразків. Я боявся, що вони пропадуть. Те, що я знав, те, що тримав довший час десь в голові, то воно просто зі мною би і відійшло. А так воно залишиться. Дати книзі життя допомогла Василеві Нагірному кандидатка філологічних наук Ольга Русакова. Я перед нею висипав те все, умовно кажучи, метафорично, все те з мішка, що було зібрано. Олечко, бери і розбирайся. І Оля, власне, зробила пояснення, тлумачення тих чи інших фразеологізмів, які, ну, які вже дуже-дуже мали бути доступні до найширших верств населення. Доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту каже, усі вислови у виданні систематизовані за темами. Ми упорядкували ці вислови за тематичними групами. Як от бідність, багатство, людські вади, стосунки між людьми, навчання, віра та інші. А також зберегли фонетичні та лексичні діалектні особливості Покутського краю. Багато висловів жартівливого характеру. Ось, наприклад, така хата, як у пса буда, тень-телень, аби минув день, найкраща кубаса, то панчоха з грішми. Звісно, ми подали пояснення до висловів, щоб молоде покоління в повному обсязі осягнуло народну мудрість. Збірник доповнений світлинами, які демонструють життєві турботи і побут покутян, розповідає Василь Нагірний. А ще каже, кілька примірників народної мудрості Коломийщини планує передати захисникам на передову. Я хочу, щоб наші вояки, черпаючи від це народну мудрість, нашу, така, яка закорінена і народжена тут, лаяли москаля не його матючим, а лаяла доморощеним, смачним, приперченим гумором, сарказмом. Марина Максимів, Ігор Ковлюк, події НТК.